Зустріч із головами виконкомів селищної та сільських рад провів голова Ставищенської райдержадміністрації Олександр Тертичний, який і запросив до виступу начальника управління агропромислового комплексу райдержадміністрації Юрія Мазурка. Юрій Микитович говорив про використання земель сільськогосподарського призначення, плату за оренду земель та ведення відповідної статистики, чим мають займатися сільські ради. Якщо по паспорту районному землі у нас 51 300 гектар ріллі, це вона вся, розуміли, ріллі, прозвітувалася за 38,090. Тобто 13 тисяч гектар землі не прозвітовано. Ви знаєте, що така норма по органах статистики, як звітування сільськими радами один раз у рік за господарство населення, де ви звітувалися, її вже зняли, і такої норми немає. Тобто, якщо держава зняла цю норму, значить це сьогодні покладається відповідальність конкретно на вас, щоб ви володіли цією інформацією. Раніше, ще раз кажу, відмінусовувалося від господарств населення 7,5 тисяч гектар землі, там йшло звітування, що там вони вирощують, яку там живність вони вирощують і так далі. То сьогодні такої форми немає. Через що? Я більше впевнений, що за цю кількість землі не сплачується орендна плата. Як зазначив голова райдержадміністрації, нещодавно відбулася колегія обласної державної адміністрації, де були підняті питання, що безпосередньо стосуються і життєдіяльності нашого району. Завдання сільських рад – зберегти інфраструктуру села, дбаючи про об'єкти соціальної сфери. Але разом з тим робити все для зменшення витрат. Шляхом ремонту, утеплення, приміщень, заміни вікон. Була цього дня озвучена інформація і про виготовлення документації сільськими радами на земельні ділянки під об'єктами соціальної сфери. Оздоровлення дітей – це не пряма робота сільських рад, але їх допомога важлива, зазначив Олександр Вікторович. На оздоровлення дітей в Ставищенському районі в цьому році виділено 125 тисяч гривень, 100 тисяч для оздоровлення дітей з Красилівського будинку «Світанок» та 25 тисяч на пришкільні дитячі табори відпочинку. Наголосив голова адміністрації на питаннях співпраці, моніторингу місць відпочинку, ремонті доріг, благоустрою населених пунктів, облаштування, упорядкування і мінімізації територій стихійних сміттєзвалищ, сплати податків. Як зазначили на зустрічі, вже завершена робота з перейменування вулиць, сіл і селища. Обговорили цього дня і питання можливості сільських рад співфінансувати ремонт доріг загального користування, про що поінформував головний спеціаліст відділу містобудування, архітектури та капітального будівництва райдержадміністрації Сергій Якубівський. Як зазначили далі, участь у цій справі вже взяла Бесідська сільська рада, використавши спонсорські кошти. Про поліпшення поінформованості населення області, про діяльність органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування шляхом активізації передплати обласної газети «Час Київщини» та районної газети «Сільські обрії» на 2016 рік розповіла виконуюча обов'язки начальника відділу з питань внутрішньої політики, взаємодії з правоохоронними органами та мобілізаційно-оборонної роботи райдержадміністрації Ірина Замша. Зокрема, доповідач акцентувала увагу, що передплата вище вказаних видань повинна охопити перш за все малозахищені верстви населення, а також заклади культури, освіти, охорони здоров'я та інші об'єкти спільної власності територіальних громад, сіл, селища Київської області. Ще раз звертаюся, що це питання про активізацію поінформованості населення області, про діяльність органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування стоїть зараз на досить такому серйозному контролі в області і вже буде стояти на контролі голови адміністрації. Я вважаю, що кожен керівник сільської ради, секретар і бухгалтер повинні мати у себе на робочому місці навіть вдома таке визнання. Потім, окрім цього, за дорученням області нас просять активізувати передплату цієї газети для малозахищених верств населення. І тому вони знизили ціну на передплату, аби і пенсіонери, ветерани, які мали бажання прочитати це видання, мали цю газету вдома. Також та газета має бути і в закладах культури, і освіти, і охорони здоров'я, і в інших об'єктах спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст нашої області.